ненужные миллионы. Власти смелые тормозят реализацию социальных проектов. Об этом заявляет нардеп Сергей Рубдык, который помог району выбить на них 60 миллионов гривен госсубвенций. Напомню, чиновники не могут довести до ума футбольное поле во дворе одной из школ, хотя деньги на строительство были выделены еще прошлой весной. И так по многим проектам, которых ни много ни мало 211. Сегодня нардеп призвал не затягивать с их выполнением, поскольку к концу года средства снова вернутся в госбюджет. Я дуже незадоволений використанням в місті Сміла бюджетних коштів, які вдалося мені вибити ще в травні минулого року. Я сьогодні провів нараду з усіма розпорядниками коштів по тим коштам, які виділені на цей рік. Фонд регіонального розвитку 8 проєктів. По 8 проєктів по жодному з них немає розуміння по тому, що все нормально. Маємо сьогодні 8 серпня, уряд розпорядження прийняв 11 липня. Я намагаюся в різний спосіб стимулювати міську владу, що робити.